Кілька професорів, один голос, будучи атеїстами, сказали: «О Боже». Важливо забувати, що історія України – найбільш репресований предмет. Недарма імперію російську називають найдержавнішою державою. Шляхтича Яна на хвилиночку Зеленського. Ну, Любомиру це не вдалося, але я думаю, що історія Любомиру, вона ще не написана. 15 хвилин в Станях. Сьогодні інтерв'ю у Володимира Перерви, історика. Перше моє традиційне запитання. Розкажіть коротко про себе те, що ви вважаєте, потрібно знати глядачам. Ну, корінний білоцерківець, вже не перший, ну, доброго здоров'я насамперед. От, корінний білоцерківець на першому поколінні. От, дуже люблю рідне місто, взагалі наш край. От, люблю не тільки так теоретично і емоційно, але й практично. Прагну щось зробити, щось на нього потратити. От, ну і цим я займаюся вже досить таки давно. От, історію я зацікавився ще в школі. В мене були дуже хороші вчителі. От, і хоча це ще була, звичайно, комуністична школа, так. Я школу закінчив в 90-му році, тобто ще до незалежності України. От, і, значить, з нас українською мовою в українській школі українські вчителі робили росіян. Якщо ви мене зараз розбудите посеред ночі, я вам розкажу про московських царів, про петербурзьких імператорів. От, і в радянській школі, наприклад, кожен навіть найгірший учень знав, що Ленін не Ленін, а як справжнє прізвище Леніна? Так, зараз вже інші герої, інших героїв малюють на гривнях. Як справжнє прізвище Івана Мазепи? От, а, значить, ну і от гуглом на допомогу, що називається, домашнє завдання. От, ну і от, зрештою, в ті часи вчили досить таки щільно і ефективно, і, власне, що називається, надовго і всерйоз. Звісно, що я вступив на історичний факультет. Це був експериментальний набір. Нас, ну, тоді якраз початок 90-х, було дуже багато експериментів. А як ви зацікавилися історичним факультетом? Ну як, ну якщо я історію цікавився ще в школі, коли нам вчителі пояснювали щось нецікаве, я виймав підручник з історії, мене завжди лежав під партою і читав його. От, тобто я цікавився нею завжди, нас вміли зацікавити вчителі. Хоч це була радянська історія, але все одно це історія, це процес, так. От, значить, це було дуже цікаво, як люди коли жили, чим їхнє життя відрізнялося від нашого. Ну і відповідно, от в даному випадку, це, значить, в 90-х роках дуже було багато експериментів і в Західній Україні там набирали без вступних іспитів. Тобто ти пишеш заяву, і ти вже студент, ти нічого не здаєш. На Західній Україні? Так. Нас набрали таким чином 658 осіб. Кожен з нас мав набрати рейтинг за балами по всіх предметах. От, здати іспити, і після першої сесії з 658 нас лишилось 56. 602 перестали бути студентами. Ну, такий був експеримент. Це після сесії? От, це не тільки я його проходив, у нас ще є то Анатолій Бондар, може ви знаєте, нашого місцевого історика. От, ну, він по радянському часу більше працює, я його знаю з 4 класу, ми в одній школі вчилися. І от він теж через це пройшов. Потім, оскільки цей факультет ще був молодий, історичний, їм потрібні були аспіранти, мені допомогли зробити цільову аспірантуру в КНУ Шевченка в Червоному корпусі, там я закінчив аспірантуру. От у 2002 році захистився, ну, по суті, я з дуже бідної родини. От мене виховувала практично одна мама, яка працювала там фельдшером, розуміло, що ще невеликі гроші. От, то давати хабарі за дисертації я не міг, ну, але в мене був хороший, значить, дуже науковий керівник, він просто сказав, що ти маєш взяти таку тему, до якої ніхто не зможе пред'явити претензії. Тобто те, чого не знає ніхто. От, ну, це в даному випадку була церковна тематика. Там дійсно було важко. І коли мою тему оголошували там на передзахисті, ну, на кожному захисті оголошую, що буде на наступному захисті дисертація. Які теми? Ну, коли мою оголосили, то кілька професорів, один голос, будучи атеїстами, сказали: «О Боже».
Чому церковна історія? Тому що я захищав церковну історію перед істориками КПРС і історії СРСР, а для них це, зрозумієте, терра інкогніта абсолютно. Тому там. Хоча були, звичайно, і фахівці, я добрим словом завжди згадую Василя Уляновського, там, от, Крижанівського, значить, Олега Прокоповича і так далі. Вони, в принципі, вже тоді працювали по цій тематиці. І тоді це було модно, от багато що було цікавого. До мене ще й зараз дзвонять радянські професори з усієї України, цікавляться там, що таке церковна ерекція чи ще щось. Да. Бо в Радянському Союзі, ви знаєте, не було ні сексу, ні релігії, а тут два в одному – церковна та ще ерекція. І коли вони читають в історичному джерелі, що там за церковну ерекцію князя Яблонського там надано церкві якісь маєтки, да, чи пасіку, чи ставок, чи млинок, от то відповідно, звичайно, от не закипають мізки і вони дзвонять мені. От, ну і зрештою, саме так вдалося мені, значить, захиститися чесно в червоних стінах Червоного корпусу. Ну і після того я приїхав сюди, працював в аграрному аж 4 місяці, після чого дуже швидко звідти втік. І працював в університеті Україна. От вони тільки ставали на ноги, їм потрібні були молоді науковці для атестації, для акредитації. І відповідно дуже добре до мене ставились, дали кредит мені на квартиру безвідсоткової. Ну, тобто... Це філія Блізерка? Так. У нас їх тоді дуже багато було цих філій, більше 10. Навіть авіакосмічна академія була харківська. Зрештою, я там розпочав свою діяльність, але оскільки цей кредит треба було відробляти і так далі, то в пригоді стала наука. Ну, оскільки, знаєте, церковну тему написати без архівів неможливо, без документів, так? Ну, а так от виходить, що от у нас є головна документальна скарбниця нашої держави, це Центральний державний історичний архів України. От там зберігається близько 1,5 мільйона одиниць зберігань. От це може бути така тонесенька справа, зовсім тонесенька, там облудної житті унтер-офіцерша Сучкіна чи значить содержанні містечки Ставіще подпольного, значить, дому терпімості Шльоми Трахтенбергом. От я люблю, коли прізвище співпадає з заняттям. Я про таке в книжках не пишу. Це так для себе. Було набагато гірше, повірте. От життя, воно, знаєте, це не картинка. От з цих 1,5 мільйона абсолютна більшість, так, це церковний документ. Да? Тому що от тоді, от, наприклад, в Ставищах, да, не було міськради, сільради, РАХСу, поліції, статистичних комітетів, військкомату і так далі. І вся документація, оця, яка зараз ведеться в цих інстанціях, вона велася дякому храму, от, дякому під керівництвом священника. Оскільки, значить, українці все-таки були селянською нацією, навіть на початку 20-го століття, абсолютно понад 90% українців були селянами, займалися сільським господарством. Так? В цих селах і невеличких містечках їхнім осередком не тільки релігійне життя, як зараз. Зараз церква відділена від держави. А тоді вона не була відділена, це означало, що вона була частинкою, ланкою державного апарату. Розумієте, так? Якщо вона не відділена, то вона ланка державного апарату. І відповідно ця вся документація там велася, там маса цих всіх речей, абсолютно маса нецерковних, які, ну, зараз би велися зовсім іншими органами і так далі. От і це надзвичайно багата інформація там і, ну, дивіться, наприклад, там не кожен з нас ходить до церкви, да, чи там до дому молитви, але кожен ходить до школи. Уявіть собі, що навіть в 1900 році майже 80% шкіл були церковно-парафіяльними у нас на Київщині. Це може подобатись, може не подобатись, але це реальність. Ота ваша красуня у розкішній, вона державною була, але це була рідкість. В Ставищах, наприклад, не було державної школи. Це містечко. Розумієте? Ну, от Володриці не було, Тетіїві не було, державних шкіл, були тільки от церковно-парафіяльні. І тому таких от цікавинок, це ціла мозаїка на історичного життя, розумієте? Бо ми в школі казанні підручники, вони висвітлюють історію тільки вершки. Ну, а ви знаєте, що у нас наверх спливає далеко не завжди найкраще.
І там серед героїв, поміж героями, там дуже багато пройдисвітів, ви це знаєте. Як і зараз це можна побачити. І корупцію, і що хочеш. А от життя народу — це життя народу, так? Яким воно відбувалося. От, значить, яка була канва цього життя. Я думаю, це набагато цікавіше, ну, людям, ніж, ну, плюс це поглиблення і так далі. Шкільний історик, він, скажімо, бере дуже широкий фронт, але дуже мілко. Ну, бо широкий фронт теж треба вміти взяти, це дуже багато інформації. От науковець, він копає глибоко, але вузько. Ну, тут можна довго сперечатись, що краще, криниця чи калюжа. От, значить, ну, я обрав криницю. Ви їздили в архіви не тільки України, а й також за кордон. Я чув, це був Санкт-Петербург, так? Тому що там багато маса архівів, які стосуються України. І як це, як відбувався цей доступ? Ну, зараз зрозуміло, що є в обмеженні, ну, взагалі немає можливості. А раніше як це відбувалося? Навіть я мене і бажання такого не було. От, на сьогоднішній день. Ні, то не проблема, доступ не проблема. Я ж не просто історик, як ви сказали, я кандидат історичних наук, почесний краєзнавець України, є папери, посвідчення і так далі. В принципі, архів СБУ пускають без проблем. От, якщо ти доведеш, що тобі потрібна тема, а довести не так важко. От, значить, ну, це ж не тільки Петербург, нашого світу по всьому світу. Оскільки ми були дуже довгий час розшматовані між різними державами, да, то документи про історію України, вони є і у Відні, і в Будапешті, і в Бухаресті, і в Стамбулі. Дуже багато в Польщі, я думаю, що поставищу в Польщі документів, можливо, не менше, ніж в Петербурзі. Зокрема, і про той самий Любомир там і так далі. Скажімо, я знаю, що Євген Анатолійович Чернецький, він публікував щось краківське, коли столицею був Краків. Тому головний архів Польщі, він знаходиться в Кракові, не в Варшаві. Він щось публікував про Любомир в Лебединських читаннях у нас в музеї, але якраз цей випуск чомусь не вийшов. От, я дуже довго пробував його якось дістати. От, ну, в мене не вийшло тоді. Ну, а з польськими документами я не працював, так уже вийшло, тому що, ну, скажімо, я працюю по історії церкви 19 століття, то абсолютно більшість документів, які мене цікавлять, вони все-таки в Петербурзі, а не в Польщі. Ми ж тоді не Польщі належали, а Російській імперії. Відповідно, от я от з цієї глибокої криниці став потрошку там розширятися місцями, тому що, звісно, що не тільки власна церковна історія, вона нам необхідно. Ну, мене цікавить сам механізм. Ви, як, наприклад, за кордон збираєтесь, ви спочатку отримуєте всю, готуєте вам підґрунтя, щоб туди приїхати, зразу працювати? Ну, підґрунтя, чи... само собою, воно готується на рівні. Я працюю в Києві, я бачу прогалини. Я бачу, що десь кудись от пішов лист там на Міністерство освіти чи на Святіший Синод. От він там. От, дивіться, по кожній школі, от є, наприклад, за 40 років, за кожен рік шкільні листки. От з кожної школи, наприклад, Ставищенщини, да? От, такі листки, вони тільки в Петербурзі. Чому? Вони там друкувалися. З типографським способом, це вже кінець 19-го, початок 20-го століття, з 80-х років до 1917. От, верніше, до 15-го. І, значить, надсилалися в вигляді анкети. От в кожне місто і село, чи в Ясенівку, чи в Стрижівку, чи в Ставище, там заповнялися, от хто вчителює, стаж, зарплата, освіта, чи має, значить, свідоцтво про право на вчителювання там і так далі. Кількість учнів, хлопчиків, дівчаток по групах, які є додаткові факультативні предмети, ну, обов'язкові це обов'язкові, вони було загально відомо, ця програма друкована. А дуже багатьох вже ж викладали факультативи, тому що вони заохочували. Скажімо, якщо в школі не викладали рукоділля, дівчаток в школах майже не було. А якщо її вчили не тільки писати і рахувати, бо це і в господарстві там не особливо треба, а шити, вишивати, в'язати спицями і гачком, от то вже практична підкладка, вона приманювала дівчаток. От і вже, скажімо, перед Першою світовою війною третина учениці цих шкіл от були, власне, вже дівочої статі. А до того чоловіки, дяки чоловіки-священники, навчали хлопчики.
гендерної рівності там навіть не пахло. Ну і от такі от речі, от вони там, тому що вони ну за своєю суттю, так, вони надсилались сюди, щоб там зібрати централізовану інформацію. Із Якутії, із Бурятії, із України. Це за десятки років вони. От, там дуже багато інформації. Це тільки одна краплинка, яку я висвітлив. А таких речей є маса. Звіти про стан губернії, про стан різних відомств губернії. Так? Кожен там начальник управління освіти надсилав своє. От начальник там кримінальної палати чи цивільної палати судової надсилав своє, які справи розглядали, скільки, за якими вироками і так далі. Тобто це величезна маса. От, ну, це ж не дарма імперію російську називають найдержавнішою державою. Все буквально там скрадувало, що називається. Я копіював такі документи, десь будується школа. Імператор особисто пише, листа особисто цікавиться, чи вивезли уже будівельне сміття після будівництва. От у нас може президент таким зацікавитися. Це я не знаю. Ну тобто наскільки це централізація, да, надцентралізація була буквально от кожен крок твій контролювали. Да? 5 років тому ви в Ставищі презентували свою книгу, коли Ставище було містечко. І це було в червні 2019 року. А 1 листопада у вас була презентація «Розкішний мій край». Розкішний. Скільки часу пішло на цю підготовку цих матеріалів і як це відбувалося? Розумієте, я не готую от окремо суто по Ставищу чи окремо не по Ставищу. Збирається документальний масив. От я вже просто знаю, де що лежить. Розумієте, там архів він деколи так влаштований, що дуже багато загальних справ. Приносять таку атомну бомбу, 2000 сторінок. Ця атомна бомба називається «Общее діло різним бумагам». Як ви думаєте, є там щось про Ставище чи ні? От я теж не знаю, ніхто не знає, це треба працювати. Ну і коли ти вже знаєш, де що лежить, в мене були такі блокноти, все, я занотовував, де що лежить. От, ну вже пізніше з ноутбуком їздив, і нетбук у мене є. Якщо знаходиться людина, яка це цікаво, так, от Василь Прохорович Пацаря, там місцевий фермер, він от, ну, побажав, щоб були такі от речі. І Ставище почалося з Розкішного, зрештою. Ставище почалося саме з Розкішного. Але оскільки Розкішна у нас ну, не була окремим словом пунктом, так? Це як от у нас Заріччя є в Білій Церкві, так от Розкішна для Ставища, за річкою Гнилий. Я працював над цим, ну, але неможливо написати історію Розкішної без Ставища. От, і тому, зрештою, потім щось таке, що вже суто ставищанське, то увійшло вже в цю книгу про Ставище. Але все одно в якихось моментах воно є і в тій книжці. Ну, тому що це було Розкішне, це окраїна Ставище на той час. Передмістя, так би мовити. І туди потрапила ще Розумниця? Ну, Розумниця потрапила і Бесідка, тому що він ще й там працював. От, по цих селах там мало інформації. Загалом це там до його ювілею ми робили, йому 80 років, але інформації чимало. І це не є досконала книга, це проба пера. Розумієте, перший млинець, він ніколи не кращим не буває. Я просто хотів показати, що на світі є такі документи, що їх дуже багато. І що навіть не працюючи цілеспрямовано виключно по Ставищах, звісно, що для мене Біла Церква небагато розуміє. Навіть не працюючи, можна отаку от річ видати, так? Я в неї дуже малесенький тираж, і я не знаю, який там вона успіх мала. Ну, але, зрештою, це все документи, тобто тут води немає, розумієте, так? Це все суто документи, це дуже багато прізвищ, історія багатьох родин. Навіть є інформація, не тільки історична, навіть філологічна, от, наприклад, в Ставищах дуже поширене прізвище Бакум, так? Чи Пацеля в тому ж такі, в тій такі розкішні. І ніхто ж, ну, мало хто знає, що означають ці слова. Угу. От Бакум, да, хто знав, що це сорт тютюну, який дуже невибагливий, і він родив у нас. Угу. От у нас в Україні козаки його ще вирощували. Знову ж таки, при кожній церкві дуже детально велася генеалогічна інформація, так? Це метричні книги від старих людей, ви могли чути слово метрика. Це сповідні розписи. Метричні книги, вони є трьох видів. Про народжених і охрещених, про вінчених і про відспіваних.
Я завдяки таким книгам знаю своїх предків не за одне століття. А до якого? 17-го. Ну, бо я селянського роду, а якщо людина шляхетського, то там можна набагато глибше. Значить, а шляхта у нас дуже багато, до речі. От, чому в Білій Церкві? Всюди, по всьому правобережжю. У нас колись не польська територія. Ну і відповідно у даному випадку, от в даному випадку, крім метричних книг, є сповідні розписи. Тобто священник щороку сповідав всю громаду, а дяк за ним записував. І так кожен рік це перепис населення. Сповідав, за кожен рік вони приходили сповідуватися, він переписував. Так, да, так, да, так. Да, да. Він записував, хто сповідався. Я думав, це хто сповідався, хто не сповідався. А якщо от, хтось не сповідався, то його не записували? Ну тоді, ну ви ж зрозумієте, що тоді зовсім була інша ситуація. Це ось я зараз, сьогодні неділя, я пішов на базар. А де-небудь в Галичині базар закрит. Розумієте? От, я там колись в суботу, все коли, значить, пробував свататись до своєї дружини, допомагав мурувати дачу одному чоловікові, ну і це була субота, я так старався, що подар красивка, і кажу, от завтра неділя, найбільший базар, і я піду собі нові красівки куплю. І з мене 15 чоловік, хвилин 10 реготало. І не сказали чому. А, от я пішов і поцілував замка там, і на Буковині, і на Закарпатті, і на Західній Волині, ви таке зустрінете і так далі. Колись таке тут було, я це дуже добре знаю, тому що, наприклад, навіть митрополит Київський, бо Новгородецький, він робив спеціальну проповідь з наказу губернатора, щоб, ну, неможливо було в неділю в свято знайти людей, щоб будувати залізницю. Тягнули якраз від Білої Церкви до Миронівки цю гілочку. Не можна було знайти в неділю свята людей. От. Ні за яких там дуже добре платили. Це важка робота ручна, тож крайні не було. Розумієте, спали класти. В принципі, це було і тут. Ну, просто радянська влада на Галичину прийшла пізніше. От її принесли більшовики на багнетах. І, до речі, там от все російське, в тому числі атеїзм, сприймається як російське. Чому так от, да, до москалів там зовсім інше ставлення, ніж тут завжди було. О, куди вони прийшли вже в 39-му році, а до 39-го року вони там жили і, скажімо, під час Голодомору дивилися, як це на таких чорноземах можна помирати мільйонами з голоду. Це в голові не поміщалося, в них там земля місцями як попіл, розумієте, як грампиль. Зовсім не така родюча, як у нас. Але там не було голоду, а в нас три. Значить, ну і тому така ситуація. На карті 1664 року, там, коли стосувалося облоги Ставища, там на карті було 6 церков у Ставищах. І, а ось на цій карті це 3 церкви. Яка може бути причина, що було 6 церков? Чим далі вглиб столі, тим градус релігійності нашого суспільства був вищий. Ви можете уявити собі, що коли Київ був зовсім малесеньким, там було 400 храм. Розумієте? Чи це київською писи? Чому б, от, значить, навіть монголи, вони спочатку запропонували здатися, побачили ці золоті куполи і так далі. В Білій Церкві, в 1654 році було, значить, 7 храмів на приблизно 7 тисяч чоловік. Присягало в них 1000 глав сімейств, але ж сім'ї були великі, да? Були батьки, діти, от присягали тільки глави сімейств. Тобто за кожним головою десь, ну, в середньому 7 чоловік. На 7 тисяч 7 храмів. Де-небудь в Галичині чи в Буковині ви зараз таке побачите. Там на кожну тисячу населення є храм. Зараз в Білій Церкві десь так 220 тисяч. Ну, храмів 150. А за козацькою логікою мало би бути от 250, розумієте? Може, це зараз тяжко уявити, навіть приблизно. Може через те, що вони були менші на той час? Може дерева будували? Ні, ну та звичайно, що храми були менші, це само собою, ну але ж наскільки, щоб в принципі, от, ну все одно 250 і 7, розумієте, різниці. От, якими вони маленькими тоді би не були, а що зараз сильно великими, поїдьте, в нас на масиві Ленецького є капличка афганська, присвячена тим, хто в Афганістані знищив 2 мільйони мирного населення. Ми навіть не вибачились, не чаємо. Так,
Легенда про Любомир. Там ви в цій книжці згадували, що Хабенко там свою теорію виклав. Я б не сказав, що це легенда. Справа в тому, що є чимало документів. Ну, правда, більшість з них вони на петербурзі. Копії там дико дорогі. Дико дорогі. Я там копіював, але мало. Про Любомир я не копіював. От тут в нас в Україні є теж. Чому, власне, я звернувся знову ж таки в Петербург, тоді так їздив. Я, до речі, для ставищ їздив окремо в Петербург. Я зазвичай туди їздив в грудні. У мене там вже в готелі, тому, де я жив, декабристом називали. Кожного грудня 9 років приїзди. От, а от ставище, значить, я їздив влітку. Ну, на білі ночі, коли там заснути неможливо і так далі. От, там люди, значить, в гості ходять в час ночі без проблем. То там копії дуже дорогі і копіював я мало. Значить, але документальна інформація її там виклала. От просто тут в Києві документи, от, значить, що те, що написали ставищани київському губернатору, то й генерал-губернатор подає на сенат, тобто в Петербург. І воно там десь є в фонді сенату. Тобто це треба їхати туди. Ну, тобто ця доріжка, вона туди веде сама по собі. І там є і рішення, і розгляд, процедура розгляду там і так далі. Ну, ставище на свою свободу не відсудили. Цікаво, що, наприклад, міщани Богослава, вони не були кріпаками українські, вони відсудили свою свободу. Землю ні, земля таки залишилась за Браницькими, але свободу вони відсудили. Уявіть собі. Ні білоцерківцям, ні жителям Любомира цього не вдалося. Це вони з 18 століття не були кріпаками, ну, тобто раніше не були, а потім взагалі ж Богослав вони продали, бо кріпаків там немає і не цікаво. І вже, скажімо, в 70-х роках, наприклад, Богослав, він вже належав не Браницьким, Богославщина і Богослав, а належав Міністерству уділу, тобто імператорському двору. От, це була власність імператорського двору. Ну, було таке міністерство навіть царського двору, там удільне міністерство. От, і воно ними управляло. Значить, цими маєтостями. Значить, ну, там більш-менш було більше порядку, ніж, скажімо, в казенних, чи тим більше в кріпацьких маєтках, менші там всякі повинності і так далі. Тому, в принципі, от, ну, життя, що називається, трішки було краще. Ну, Любомиру це не вдалося, але я думаю, що історія Любомиру, вона ще не написана. І, значить, я думаю, що цим треба займатися в польських архівах. Ну, зараз це також складно, з інших причин. Ну, куди і захочеш поїхати, не поїдеш зараз, бо не пустять. Зараз в центрі ставища, там де колись стояв Успенський храм, там почали будувати будівництво, селфімейкером. Чи як українці сприймали це явище, коли на місці церков? Знаєте, в центрі Сквири теж був Успенський храм. Там на місці вівтаря потім радянська влада збудувала, вибачте, громадський туалет. У нас собор, наш собор Преображенський, що через дорогу зараз, там, значить, був спортивний клуб товариства «Авангард», боксерська зала. Там був душ і все інше, розумієте, да? От у вівтарі був ринг і так далі. Тобто радянська влада таким чином вона... Є дуже багато легенд з цим пов'язано. Ну, відомий Пархомівський храм, да? Його ж перетворили на будинок культури. Стали влаштовувати танці, і потім батьки перестали пускати дітей, бо у дітей стало чомусь боліти ноги. Ну от такий переказ, там він побутує. І от просто з клуба зробили там вже якесь зерносховище. Ну, все-таки храм величезний, грандіозний. Ну, тобто у людей були якісь забобони, все-таки тримали, стримували. Ну, я не знаю, забобони чи не забобони, от, але от такі речі, ну, я не знаю, наскільки це забобони, я, наприклад, практично в кожному селі я чув це, що ті, хто руйнували храми, вони дуже поганою смертю померли. Забобони чи не забобони, мені про це розповідали і навіть столітні бабці. І дідусі, і так далі. Ну, як для забобонів, щось занадто дружно, знаєте. Так, не знаю, може десь є і вигадки. От, але
Ну, взагалі, я так, знаєте, цим значить, бабусиним розповідям я не довіряю ніколи 100%. У мене є хата в селі, там, наприклад, всі чомусь переконані, що я художник. А пару років тому назад я приїжджаю, від мене бабусі відскакують і хресяться, бо хтось пустив слух, що я помер. І раз якась бабуся вигадала, що я помер, морг, значить, в морг, і мене навіть звільнили від сплати по земельному податку в Сільраді. Ніхто ж не бачив мого свідоцтва про смерть і мене в труні. От, але від податку мене звільнили по земельному податку, я вже не сплачу. Ну, до бабусіних казок я ставлюсь так собі, знаєте. От, документ є документ. Документи не завжди можна вірити. От, я, от, наприклад, в книзі «Церковні школи в Україні» навіть документ села Наливайківки. Не знаю, що там кому наливало, що на Макарівщині є таке село. Там написано, що в цьому году в школі обучаються 136 мальчиків, із яких дівчинок 32 душі. За документ. От. Або, скажімо, роки заснування шкіл. От по селі є таке село Грузька на Макарівщині, Букет Євген Зітеродом, він багато писав про це село. То там офіційно зареєстровано кілька дат заснування церковно-парафіальної школи. Тобто священник помирав, школа розбігалася, через довгий час, тоді дуже довго нового призначали. От приходив інший, він вже засновував заново. І він писав вже свою дату, що він заснував. І тому кілька дат траплялося. Ну, тому навіть із документами є проблеми певні. У мене навіть в цій книжці про церковні школи в Україні є розділ «Проблематика датування». Як ваше ставлення до процесів деколонізації? Ну, можливо, місцями трошки перегинають палицю. От у мене такі деколи є враження, бо не завжди це потрібно. Але з іншої сторони, звичайно, що ніяк історику дуже багато що подобається. От, ну, наприклад, у нас недалеко від центру міста стояв на повен зріст прекрасний в художньому плані, в мистецькому плані. От прекрасний пам'ятник гренадеру, повен зріст з гвинтівкою і напис 1812. У нас Тарасу Шевченку нема пам'ятника. Настільки по груді стоїть. Таке по груді має стояти в шкільному коридорі, в холі університету, розумієте? А для такого міста, де Шевченко був не раз, про яке він написав, значить, прогулку з удовольствием без моралі, про наше місто, окрему повість написав. От, і так далі. Ну, то вже вибачте, а от гренадеру повен зріст, розумієте, да? 1812 рік, вибачте, будь ласка, наполеонівських військ тут не було. Гренадери – це штурмовики. Вони штурмували, значить, чому гренадери? У них портфельчики, які ззаду висять, там гренади, тобто це коктейльні мови по того часу, вони ж тоді були, вже в 19 столітті не було, навіть кінці 18-го. І вони, значить, шпурляли, а потім вже дзвонтівку, це штурмовики, ну, такі десантники, ДРГ, от їх використовували. Потім вже після гренад вони йшли в рукопашну і з гвинтівками, так. От на штурм. Тут же ж війн з Наполеоном не було. От, Україна входила і Київщина входила в плани Наполеону. І славнозвісні наполеонівські плани, да? От, про які ми говоримо. Плани, як у Наполеону. Ми всі знаємо цей вислів. От, значить, він говорив, що якщо я візьму Київ, я візьму імперію за ногу. Тобто він збирався сюди, але на українських землях його військ майже не було. Трішечки ми там по півночі прийшли. Трішечки буквально. І відповідно ніяких грандерів тут бути не могло. Жодних немає документів і так далі. Зате і в наших архівах, і в обласному, і в центральному є ціла купа документів з підписами. Кутузов. Мало хто пам'ятає, що Кутузов був не тільки фельдмаршалом, а київським військовим губернатором. Тому він був в білій церкві. От, значить, із підписом Олександра І і так далі, про те, що тут було сформовано 4 українські козацькі полки. В усіх на хвилиночку російських енциклопедіях вони називаються Перший український козачий, Второй, Третій український, німал російський, не южно-руський, да, як тоді, ну, було офіційно прийнято в імперському руслі. Коли їм потрібно гарматне м'ясо, да, то вони от, власне, використовували наших предків в цьому відношенні, то грали на національних почуттях. Так само, як зараз от, башкирські, бурятські ці загони створюють в російській нинішній імперії, бо федерацію важко назвати. Ну і от відповідно знесли цей пам'ятник. Ну, правда, козака не поставили.
А вибачте, другий цей козацький полк, другий козацький полк, створений біля церкви, він брав Париж, був нагороджений срібною кругою. Про це писали ще в радянські часи. Тоді це можна було без проблем. У всіх енциклопедіях вони є, ці козацькі українські полки. От, хоча козаків вже як практично ж не було, да? Це вже скрипаків робили цих козаків. От, але обіцяли багато, дали мало, але тим не менше. І навіть от в храмі Христа Спасителя на білому мармурі з золотими літерами, от, значить, є прізвище командири, командирів полків, які брали там Париж і так далі. Тобто в Москві прославляють українських козаків, а ми тут, в Україні, в провінції, ставимо пам'ятник гренадеру, якого тут не було. Я думаю, жоден гренадер би не образився на те, що він пам'ятник знес. Їх тут не було, реально. Чи, скажімо, Петро Запорожець, да? Після площі Петра Леніна найкраща площа у нас була Петра Запорожця. Гарний пам'ятник роботи Кавалерідзе. Це всесоюзно відомий архітектор, український і грузинського походження. От, значить, дуже гарний пам'ятник в мистецькому плані. Найдовша вулиця в Білій церкві Петра Запорожця. За що ж такі заслуги? Відкриваємо енциклопедію, навіть радянську, а не було ніяких заслуг. З таким же успіхом таких заслуг можна вам там поставити пам'ятник, площу, найдовшу вулицю, да, Плохотнюка Сергія назвати без проблем. От в нього таких рівно скільки заслуг, можна навіть менше. Тому як, ну, він просто бачив дідуся Леніна. Він народився в Білій церкві, вчився в Петербурзі технологічному університеті. Ленін там створив кружок соціалістичний, гурток. Союз боротьби за освобождення робочого класу 1895. І от, значить, запорожець просто бачив дідуся Леніна. Всі його слова. Розумієте? І найдовша вулиця, і пам'ятник, і площа. І... Ну, от, він збожеволів і помер в 1905 році. Тобто навіть для радянської влади він нічого не встиг зробити. Він був помер до того, розумієте, за 12-13 років. Ну, знесли пам'ятник. Вулицю перейменували? Так, кожу думку. Ну, теж радянські ці. От, ну, але ж українець. Ну, тобто, до радянсько-німецької війни в плані вулиць, ну, такий більш-менш. Грозодубової пам'ятник, Грозодубової, Павліченко вулиці лишилися у нас. От, Павліченко, Людмила така. Мила дівчинка з ямочками на щічках. 300 з чимось німецьких загарбників на той світ відправили. Так подивишся і не скажеш. От, музеї є, все, ну, значить, декомунізація не торкнулася дерадянізації. Декомунізація, вона не дерадянізація. Ну, ми ж взагалі живемо при владі Ради, ви знаєте. Нами управляють Ради. Верховна Рада, обласна, сільська Рада, міська Рада. Тобто, влада Рад, радянська влада. От, декомунізація і дерадянізація – різні речі. А як тоді, якщо не Рада, то як тоді у нас? Ну, була колись і козацька ж рада, була Генеральна Рада, Полкова Рада, Сотенна Рада, тобто, в принципі, це історична назва для нас. Але тоді ж не казали про радянську владу. Історичні міфи. Я, вас, вони буває, ніби так виводять із себе. Наприклад, про те, що Розкішанська школа є земською, збудована з земської. Ні, ну, міфів у нас багато. Розумієте, по-перше, ви ж не забуваєте, що історія України – найбільш репресований предмет. Так? От, я коли вчився в школі, от, ніхто не забронював алгебру, геометрію, у нас була українська мова, українська література, але не було української історії. Була історія СССР. І тому от, Ульянова знаєте, а Колодинського не знаєте. Розумієте? Це не тільки ви. От, коли переді мною 30 вчителів історії, реакція та сама. Але коли їх питаєш про Ульянова, ну, як справжнє прізвище Леніна, вони так обурено дивляться, ми що, ідіоти, що ти нас за ідіотів маєш? Так. От. А коли я їх питаю справжнє прізвище Мазепи, то у них уже таке, знаєте, такі добрі, співчутливі очі, як у психіатра. Ти що, хлопець? От, не тверезий на лекцію прийшов, чи що, там Мазепа, він і є Мазепа. Ну так ви загляньте в елементарну енциклопедію, вікіпедію. І все стане на своє місце. Це ж шляхетська родина. Вони служили ж королю польському, да, хто би не дворян допустив. От. Не Колодинський, просто батько Мазепи. От Степан Колодинський необачно вбив шляхтича. З необережності буває таке вбивство. Шляхтича Яна на хвилиночку Зеленського.
Зеленський вже тоді був у нашій історії, його позбавили шляхетства, піддали громадянській страті. Ну, взагалі за вбивство намірене, так, цілеспрямоване, то страчували фізично. А так громадянська страта. Його позбавили шляхетських привілеїв, і він показачився якраз зі Хмельниччини. І прийняли прізвисько Мазепа. Мазепа означає замазу. В академічному словнику української мови. Хата Мазанка, Мазати, Замазура. Ну, як козаки мали таку гумористичну звичку, так? Не, ту, не туди хата, не їж папа і так далі. Для українського історика це повинно бути елементарно, як Ульянов для Леніна. Розумієте? Але якщо тоді Ульянова дійсно знав навіть, вибачте, учень зі школи для розумових відсталих, то зараз не знають професійні вчителі історії. Ну і тому, в принципі, не народитися міфам просто неможливо. Міфи з'являються з необхідністю, бо якщо історію не вивчають за документами, то починають вигадувати. Історію можна написати двома способами. Або на основі документальних даних, або на основі власних фантазій. На стелі їх дуже багато, це не знаю. Ну, наприклад, дивіться, Біла Церква, тисячолітнє місто. Уявіть собі, що за 30 років незалежності держава так і не видала, на державні кошти не видано жодної книги по історії Білої Церкви. За 30 років? В нас є багато літератури. Історія будівництва, 4 томи. От, історія будівельної справи Білої Церкви. Мої там книги і так далі, Жені Чернецького. Але це все приватний бізнес. Держава не мала цього. А, видали карту. Білої Церкви, туристичну схему. І це якийсь новий жанр, розумієте? Там знову ж таки, от там в одному реченні по 4 види. От. Ну, розумієте, що таке карта? Це графіка. Да? Там майже немає тексту. Але ну, там речень 20 може на цю карту. От парк Олександрії, заснований у 19 столітті князем Францем Браницьким і названим на честь своєї коханої дружини. 4 вигадки в одному реченні. На 18-му, а в 19-му він ніколи не був Францем, він ніколи не заснував парка, він був військовим генералом, він розводив коней. Він до 90 років їздив в сідлі, тоді ж джипів не був. І заснував парк Олександра Браницька в 19 столітті. І названий він, ну як пише Євген Чернецький, він досліджував це дуже детально, у нього є книга окрема про парк. От що названий він на честь Олександра І, як про це не актуально зараз говорити. Далі перевертаємо карту, там уже інше речення, де всі ці 4 вигадки заперечують. Ну розумієте, це якийсь новий жанр, це вже шизофренія, помножена на маразм. І вона була в розповсюдженні? Ну, вона в кожному ларючку продавалася. Кіоску в кожному, а я ж. Раритет? От, та мабуть. Значить, мене на роботі її навіть посупили. Значить, ну, там ще ж радянські вулиці, радянські назви зараз вже деколи йдеш. По місту і вже губишся, бо нові назви. Значить, ну і відповідно, от в даному випадку таких міфів є дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. У мене є книжечка «Навчальні заклади Київщини». Там вигадок кілька тисяч. Не одна, не дві, не три, набагато більше. Тисяч вигадок. Виписали, от, власне, вчителі, не завжди історики. От кому директор доручив, ті вигадували. Дуже звичайно прикрот в розкішній, це ж храм науки, 1896 рік, збудований в вигляді феодального замку, з бійницями, з баштами, ви про нього кіно зняли, відеофільм дуже гарний, от, і там вже не одна тисяча переглядів ви говорили, так? Дуже красива ця школа і все, от директор-історик колишній Володимир Іванович, ну і ця табличка мармурова, що ж, значить, школа збудована в 1896 році земством і графиною Браницькою. Земств в 1896 році на правобережжі не було. Я зайшов до Володимира Івановича, кажу, що, що за... От він каже, та я сам знаю, що це дурниця. Навіть якогось року в тестах ЗНО було питання, в які губернії на території України були неземськими. Неземськими. Це три правобережжі, де земля належала польським землевласникам. Не хотіли створювати земства з поляків. Чому? Бо три з польських повстання. В 63-му році було останнє, в 64-му створили земство. Розумієте, да? Це знову віддати владу в руки тих, хто повставав рік. Ну, зрозуміло, що це було неможливо. Це були виборні місцеві органи, з, переважно з місцевих, місцевої аристократії. У нас вже вона була польська.
не українську і навіть не російську. Влада була російська, земля була польська, фінанси, торгівля, промисли єврейські, ну а тяжка землеробська праця українська. Такою була ситуація. Відповідно, земств не було до 1908 року, в 8-му році вони стали створюватися, а з 11-го стали офіційно діяти. Але ж там цей маразм в мармурі офіційно. І це ж розумієте далі, графиною Браницькою, якою графиною Браницькою? Там 4 покоління. Чотири покоління, вибачте, 120 років графи Браницький володів. Розумієте, це за 120 років ні одна з них не прожила. Були і дружини графині Браницькій, і доньки ж були. Якою? Чи Олександрою, чи Юлією Альфредівною, чи ким? Так, значить, ну і тому, в принципі, це, звичайно, дуже прикро, і для цього ж, ви знаєте, не треба було навіть архівів, тому що така школа в нас одна. Це перлина, і історична, і архітектурна. Там можна екскурсії проводити, і гроші на цьому заробляти. Це курка, яка може нести золоті яйця, якщо, звичайно, постаратися. Але це ж треба ж піднятися, щось зробити, знаєте. А з цим у нас важко було, це ж не репетиторство. Відповідно, в даному випадку дуже прикро, що до такої школи таке відношення. А історія цієї школи, вона ж викладена навіть в газетах. Тож уявіть собі, що таке перлина київлянин. Я її дарував. Тобто це не треба навіть в архіви їздити. Газети то може прочитати навіть дитина 7 класу, може прочитати газету, да, там, чи 5. Це не проблема. Це не проблема, це можна було зробити дуже давно. Хто, як, коли збудовано і так далі. Все ж розкладено по полицям і про закладення, і вже про освячення готової будівлі. Є отакі от дві великі справи про діяльність цієї школи. Про неї можна написати отакі от книгу велику. От як просто вище про власному архіві? Ні, це центральна державна історична. Ну якби це кому цікаво, ну а ще ж сучасність є. Радянський час, сучасний. Та якщо додати, то там... Будьонний дзвонив з Рокішанської школи. Да, так, по чому дзвонив? Ви зауважили він, по чому дзвонив? Телеграф. По телеграфу ви пробували дзвонити? По телеграфу дають телеграми. Ви вже просто молодшого покоління. По телефону дзвонять. Так само, як дзвонити, я не знаю, по чому. А от який мотив міг бути в Браницьких збудувати таку школу? Як вам сказати, то справа в тому, що в той час все-таки існувало певне протистояння і боротьба, і навіть рейдерство, коли державні чиновники захоплювали церковні школи, перетворювали на державні. Державні вони вважалися кращі, але вони були тільки у великих населених пунктах. Тобто 1900 рік, 1809 шкіл церковно-парафіальних, 250 держав. І відповідно, оскільки це все-таки їхня столиця, друга столиця, так? Перша Біла Церква, а південна столиця, друге родове гніздо, це Ставище. То звісно, що там повинна бути була гарна державна школа. Але вони хотіли її будувати для євреїв, що в самих Ставищах жили євреї. У них були талмуд-тори, хедери, меланди, їм було достатньо. Там ж не один і не два. Серйозно все було. А от, власне, для православного населення, то слід, по-перше, бо ж навіть там церква не була православною, самі розкішні, вони через річку ходили. Ну, а в негоду це самі розумієте, да? Коли річка розливається, коли там і так далі. От, в негоду ходити по слизоті, допустимо, чи під зливою. Був березок такий, так? Значить, ні, ну та гребля, звичайно, що була. В даному випадку, все-таки в містечку повинна була бути державна школа. Так, от оскільки вони не хотіли для євреїв, то збудували в розкішні. Вони взагалі збудували в місті Ставище. Чи розкішна була перед містом, вона не була окремим селом. Зараз там сільрада, там голова сільради і так далі. А тоді це, значить, було просто перед містом, і вони практично будували Ставище, державну школу для православного села. Бо це ж містечко, там є ремесла, да, там є торгівля і так далі. До речі, школа була з ремісничим відділенням, не забувайте. Там були ремісничі майстерні там і так далі. Тобто навчали дітей не тільки читати, писати, рахувати, а давали практичну підкладку. От чому? Тому що взагалі ремісників в той час було дуже мало.
і промислових підприємств. Ну, загалом в технічному плані, в плані технічної революції Російська імперія дуже відставала від Європи. От, ну, а для того, щоб значить, були якісь просування, потрібні кадри. Кадри вирішують все. От, ну і тому ця школа, вона з'явилася з необхідністю. Ну, і дуже шкода, звичайно, що, от, дивіться, костел гарний. Всередині краще, ніж зовні. О, так, да, там зовні вже дерева на ньому ростуть. А уявіть собі, що про нього нема шикнення. Навіть брошурок. Відповідно, тут вже ж поховано, бачите, є ці плити. От, да, був похований Франциск Ксаверій Браницький. Зараз вони всі перенесені, ці поховання на кладовище. Тут вже нікого нема поховано. Але були поховані вони всі. І, до речі ж, якщо там в пострадянські роки поляки залюбки сюди заходили, приїжджали коли, от, то зараз ні, зараз не заходять, то є зрадник. Це Франциск Ксаверій, це військовий міністр Польщі, великий коронний гетьман, як це в них називалося офіційно. Військовий гетьман, який замість того, щоб обороняти, міністр оборони, який замість того, щоб обороняти Польщу, він її віддав на розшматування між трьома хижаками. Росією, Прусією, Австрією. І наприкінці 18 століття такої держави, як Польща, от не існував на карті світу. Це таке фінальне запитання. Я всіх запитую в коментарі побажання Ставищанам, тому що канал Ставищенське стання. Ну, назва така неординарна. Бо в станях взагалі, як правило, не люди живуть. От, тому я би так не називав, якщо чесно. Ну, але хто вже назвав, то богім суддя, що називається. От, ну і в принципі, ну що, я їм бажаю інтересу до історії. Тому що, розумієте, ну ми чомусь якось цікавимося більше навіть за кордоном, ніж, наприклад, нашою вітчизняною історією. У нас є храм, закладений Мазепою. От, йому скоро буде 320 років, це третина тисячоліття. Третина тисячоліття. З півсотні вчителів історії, я не кажу інших, вчителів історії, які зі мною туди заходили, всі півсотні заходили вперше. Деяких я чув, да я вже два рази була Нотр-Дам-де-Парі, в турецьких мечетях і так далі. Ну, Нотр-Дам-де-Парі це грандіозно, турецькі мечеті, екзотичні, розсяцьковані. Але давайте цікавитись не тільки тих, хто хотів нас захопити, да, бо це хотів і Наполеон, та й турки приходили не з хлібом, сіллю, ви знаєте, у наші землі. От, а тим, по кістках кого ми ходимо, розумієте? От, і тому, от, власне, з нами ніхто не захоче знатися, якщо ми самі себе знати не хочемо. Ніхто не захоче з нами рахуватися, якщо ми самі з собою не рахуємося. О, якщо нас за периметром матеріальних благ оцього, вибачте, комуністичного корита діалектичного матеріалізму нічого не цікавить, ну то, розумієте, якщо нація за периметр цього ні разу не заглядає, то і відповідно веде себе як здобич для хижака, то завжди хижак знайдеться. Для такої здобич. Дякую вам за інтерв'ю. І я ставищанам бажаю всіх благ земних і небесних, воскресіння перемоги, миру, воскресіння мирного способу життя, до якого ми звикли, так звикли до війни.